днями у Фурсівській громаді відбулося святкування Дня захисту дітей. Свято для дітлахів організували Центр культури, дозвілля та спорту Фурсівської сільської ради і благодійний фонд «UHelp Україна». На даному заході у нас присутні майже всі населені пункти, дітки з усіх населених пунктів нашої громади. Працюють локації, це і мистецькі локації, це і спортивні локації, це і розваги для дітей. Своїми зусиллями ми працюємо вже другий рік в посиленому режимі, проводимо благодійні ярмарки по всім населеним пунктам нашої громади. Минулому році ми провели 8 таких ярмарок, кошти з яких були зібрані на потреби наших захисників. Діти не лише розважаються на локаціях та насолоджуються виступами своїх однолідок, учасників вокальних та інших гуртків, але й роблять добру справу. Купують сувеніри, шеврони та картини, кошти із продажу яких підуть на допомогу Збройним силам України. Дітей дуже багато, дітей я зустрічаю, спілкуюся по специфіці ярмарки, да? І бачу, що в дітей є розуміння, чого вони сюди прийшли. Не просто розважитись, не просто там купити щось посмакувати, а вони знають, що вони прийшли задонатити і підтримати бійців. Такі святкування можливі завдяки щоденній важкій праці наших захисників на фронті. Тож беріть приклад із маленьких українців і також усіма силами допомагайте Збройним силам України. Дмитро Нюжельський, новини, телеканал «Крокус».